Бюджетні установи у новостворених територіальних громадах після Нового року можуть залишитися без газу. З 1 січня втрачають чинність договори на розподіл природного газу з низкою місцевих рад. Нагадаємо, восени відбулися зміни в адміністративно-територіальному устрої. Відтак, правонаступники органів місцевого самоврядування, які припинили свої повноваження, досі не уклали відповідних договорів з газовою службою. Тож на Прикарпатті понад 1300 об'єктів вже отримали сповіщення про можливі відключення. Здебільшого мова йде про заклади соціальної сфери. А це означає, що установи, які не матимуть відповідних договорів та не будуть закріплені за жодним із постачальників блакитного палива, повинні самостійно припинити його споживання. Якщо договору розподілу не буде, ми будемо намагатися таким споживачам однозначно примусово припинити розподіл газу. Або вони припинять це споживання зі своєї ініціативи. Якщо там газ буде використовуватись, то бездоговірне споживання грозить складаннями актів про порушення. Це є несанкціонований відбір природного газу. Там взагалі облік відбувається по номінальній потужності обладнання, плюс вища ціна, плюс коефіцієнт. Ну, для споживачів це фінансово невигідно.